Ґрунтовий схил обвалився на житловий квартал колумбійського міста Перейра. У грязьовому потоці загинули 14 людей, ще щонайменше 35 постраждали. Причиною суву стали затяжні зливи. Через потужний дощ страждає Мадагаскар. Кілька днів на острові вирує циклон Бацирай. Окрім підтоплень, він приніс загрозу голоду. Природні катаклізми у різних куточках планети покаже Леся Красун. Груда землі впереміж із поваленими деревами та уламками будинків. В бурій масі надзвичайники шукають тих, кого ще можна врятувати. Їм допомагають місцеві мешканці. Завали розгрібають просто голими руками. Масштабний сув ґрунту стався в містечку Перейра, що на заході країни. Загинули 14 людей. Про долю багатьох досі невідомо нічого. Ми почули якийсь гуркіт, і все почало труситися та кудись нестись. Ми шукаємо родичів, мій батько зник. Не знаю навіть, чи живий він. Загинув продавець із крамниці, ще кілька сусідів. Рахують жертв стихії і на Мадагаскарі. Днями острів накрив циклон Бацирай. За останніми даними, загинули 33 людини. Десятки тисяч втратили домівки. Оцінити масштаби стихії можна хіба ось так, пролітаючи над затопленими приморськими селами. Циклон пошкодив дороги та змив 20 мостів. Через це дістатися до тих, кому потрібна допомога, можна лише небом. 150 тисяч людей опинилися в зоні стихійного лиха, і це попередні підрахунки. Вода й досі прибуває. Люди в небезпеці. Вже можемо сказати напевне, що циклон знищив рисові плантації, тому найближчі півроку люди будуть голодувати. Якщо ми не допоможемо негайно, може бути пізно. А китайську провінцію Цзянсі накрила снігова негода. Замила вулиці та повалила дерева. Комунальники посилено чистять дороги, однак віхола швидко намітає нові кучугури. Дороги дуже слизькі. Ми поділили їх на ділянки між бригадами по 5-6 чоловік. Чистимо безперервно і посипаємо сіллю. В засніжених регіонах скасували близько 400 авіарейсів. Водночас негода дала можливість і помилуватися рідкісною красою. Гори Тяньмень засипало снігом, дерева вкрилися товстою кіркою криги, перетворивши ліс на казкове королівство. Ці пейзажі просто неймовірні. Ми довго сюди їхали, і воно того варте. Люди тисячами їдуть до парку, щоб зробити зимові світлини. Снігові розваги подобаються і дітям, і дорослим, навіть якщо кататися доводиться на лопаті. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ.